Інстаграм – соцмережа, де особисте життя переплітається з різноманіттям реклами, пліток та один зі способів спілкування з фоловерами. Окрема увага зараз приділяється сторіс. Короткі відео чи стріми стали фаворитом застосунку серед любителів знімати все довкола. Там буває всяке, з чого можна іноді і поплакати, і посміятися. Тримайте підбірку най-най сторісів цього тижня від українських медійників, співаків та коміків. З вами Ірина Буцик. Давайте починати! Розпочнемо ми зранку українського музиканта і співака Сергія Бабкіна, який після висвітлення волосся, як каже співак, для зміни іміджу, для підписників став виглядати як божевільний науковець. Деякі з фанатів наголошують, що пофарбував волосся, аби приховати свою сивину. Та і сам Бабкін підігріває інтерес глядачів, купаючись в холодній річці, неначе намагається зберегти молодість. А от для Насті Каменських таких ритуалів і не потрібно. Вона виставляє на показ всі принади своєї приголомшливої зовнішності. І, схоже, такі махінації працюють, адже навіть репер Потап, попри холод від Насті в соціальних мережах, продовжує лайкати усі пости співачки та навіть постійно рекламувати її у себе в сторіс. Окрім того, щоб сумувати за коханою, Потап за кордоном без всяких вагань роз'їжджає на машині по автостраді під російську музику. Ну а чого б і ні, коли ти вже виїхав. Не треба тепер вдавати ярого патріота. І поки такі псевдоукраїнці продовжують тусити за кордоном, справжні волонтери не втомлюються складати копійку за копійкою, аби закрити потреби ЗСУ. Комік та актор Ігор Ласточкін наочно показав, що може статися, якщо не закрити збір і не закупити військовим зимову резину. В новинах наголошують, війна точно закінчиться. Провидиці та екстрасенси говорять, листопад переверне ситуацію на фронті на 180 градусів. А от інтерв'юерка Раміна, схоже, вважає інакше. В своєму інстаграмі журналістка наголосила, що війна не закінчиться взагалі. Ні, фіналу не буде. Забудьте про життя до 2022 року. Фінал для нас – навчитися підготуватися, мілітаризуватися та бути готовими зустрічати ворога знову. Ну, існування нашої держави. Окрім таких гучних заяв щодо військових дій, Раміна не побоялася у відкрито запитати, скільки заробляв сам колишній міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Не втрималася і від коментарів. Я дивилася, чи були у вас скандали з заробітком. Там подавали за рік, я поділила це на 12 місяців, і це приблизно 5 тисяч доларів на місяць. У нас це вважається, що ого. Ну, я як посол, я заробляв ще більше. Але ж питання не в цьому. Всі мої доходи є задекларованими. Коментарі глядачів різняться. Хтось вважає, що це ну дуже багато, інші такі, ну а що ж ви хотіли? За мінімалку працювати і виконувати такі важкі надзавдання? Напишіть і ви свою думку щодо зарплати міністра у коментарях. А ми йдемо далі. Я мрію стати. Таку же хуйню, що і зараз. Хеллоуін – це друге свято після Різдва, на яке так чекають в Америці. І українці потихеньку переймають естетику свята. Створюють різні костюмовані вечірки, містичні образи. Але шеф-кухарка Тетяна Литвинова вирішила утотожнити життя в Україні до похмурого свята. Мовляв, ми в ньому і так живемо. Моя особиста думка – нам не потрібно святкувати Хеллоуін. Нам потрібно… Ми в ньому живемо просто. А от ведуча Даша Астаф'єва, навпаки, вже повністю готова запалювати. Перед своїми фоловерами вона постала у образі зайчика. Да не простого, а звабливого. Оля Полякова теж доєдналася до такого собі челенджу. У неї в стрітці відбулася міні-примірка перук. Та от, на думку коментаторів, виглядало це трішки страшнувато.
блогер та комік Сергій Середа цього тижня провалив підлогу креативної в кавичках рекламою піци. На відео блогер публічно принизив дівчину. І тут точно треба дивитися зі звуком. Боже, як це сексуально. Боже, це ж мама манана, ніфіга, це дуже, звісно, сексуально. Женщина, відійдіть, будь ласка, дайте я сяду. Марафон дивних сторіс підхоплює і співак Велбой. Окрім того, що вони схожі на сни при температурі 39, так що й розмовляють в них російською. Коротше, от дві таблетки. Одна синя, вторая красна. Що за таблетки? І остаєшся займатися такою же хуйною і час. Ні, не хочу, братан. Починаєш двигатися і жити красиво. О, хочу жити красиво і розбиратися в городській любві, братанчик. Тогда не давай, пойдем. Ми тебе зараз научимо бойових іскусств. Давай, вже кулаки чешуться, хочеться кому-то розбити. Взагалі його контент доволі специфічний. Як не з бою в матриці, так на перший погляд милий ранок з песиком. Лише на перший погляд. Слава Україні! Ми відбігаємося. О, Гріша настяв. Молодець. Молодець. Навіщо підписникам ця інформація? Ну, напевно, треба. Приблизно як історія від Даші Квіткової про те, що вона скупила всі близькі одного починаючого бренду, бо начебто не змогла обрати один. Я хочу київський торт. Я хочу черрі. Роуз хочу. Каву. Так. Спробуємо. Словом, потім це виявилася реклама. Шеф-кухар Володимир Ярославський в дитинстві хотів стати клоуном. Навіть ходив на проби. Та каже, не зрослося. Ну, то може й добре. Тоді б у нас не було таких крутих ресторанів з українською кухнею і майстер-шефу. Мріяв стати. Я мріяв стати клоуном. І на пробу ходив в кіностудію. Мені просто хотілося краще жити. А от Анна Трінчер почала продаж курсу медитацій. Є одне але. Дівчина навчалася на акторку. І до викладання медитацій відношенню немає. Зате, як розказує про курс, Нумед. Криваю продажі на свої 26 авторських медитацій. Де буде 5 блоків, 5 сфер найголовніших вашого життя. Гроші, стосунки, самореалізація, любов до себе. А тут вже не мед, а справжня ікра. Блогерка з Івано-Франківська Юлія Вербинець наголосила, що дуже смачно на сніданок їсти вівсянку з червоною ікрою. Ось воно, розкішне життя. Ікринуть. В неї зразу такий аромат, так гарно пахне. Подивіться, як виглядає. До речі, дуже смачно, якщо ви любите вівсянку, зварити вівсянку і поставити ікру на вівсянку і такий сніданок. Це просто супер. А які історії сколихнули вас цього тижня? Пишіть у коментарях та підписуйтесь на Обоз Лайф. Далі цікавіше.